Він пручається на Чернігівщині, в Стародавньо-Новгородському, Сіверському. Ленін не піддається декомунізації. На підконтрольній Україні території це виявився останній Ілліч на п'єдесталі. Чому досі стоїть, дізнавався Ігор Левинок. З того часу, як в Україні вступив у силу закон про декомунізацію, минуло півтора року. Відтоді в Новгороді-Сіверському відбулося багато подій. У місті обрали іншу владу, змінився мер, є нова поліція. Непохитний тут тільки він. Ось подивіться, останній Ілліч. На всій території держави України немає жодного пам'ятника Леніну, крім території, яку окупував російський агресор. Єдине на підконтрольній Україні території пам'ятник, який зберігся, це в місті обласного значення Новгород-Сіверський Чернігівської області. Як досі встояв на постаменті бронзовий Ілліч, розповідають місцеві активісти. У 14-му, коли по всій країні тривав ленінопад, у Новгороді-Сіверському його захистили пенсіонери-комуністи. А рік тому вождя навіть причепурили бюджетним коштом. Тутешній підприємець тоді зафільмував телефоном, як комунальна бригада витратила робочий день і відро фарби, аби червоний ватажок став шоколадним. Коли Леніна почали красити, то всі просто обалділи. Що дійсно горсовета в голові не додавалося, вони замість того, щоб щось поміняти, вони вирішили викинути гроші на вітер. Тодішній міський голова Новгорода-Сіверського переконував вікна. Фарбувати Леніна були змушені через вандалів, що розмалювали пам'ятник. Відтак той псував краєвид. Та й стояти вождеві ніби лишалося недовго. Його долю от-от мала вирішити спеціальна комісія. На засіданні виконавчого комітету буде заслуховуватися пропозиції цієї комісії щодо і пам'ятника Леніна, і щодо перейменування вулиць нашого міста. Рік минув, а віз, тобто Ілліч, і нині там. Щоправда, змінився міський голова. Новий керманич Олег Бондаренко – представник опозиційного блоку. Йому, каже, вождь усіх пролетарів також дорогий. Щоправда, поточнює – не як пам'ять, а як кольоровий метал. Продається бронзовий пам'ятник В.І. Леніну. Міський голова в інтернеті виставив скульптуру Леніна на продаж. За нього просить мільйон гривень. Приїжджайте, покупайте. Торг уместен, причому, скажімо так, торги прозорі і відкриті. Та от охочих придбати собі червоного керманича поки нема. А пам'ятник, каже, не зносять, аби не зіпсувати демонтажем товарного вигляду. І відповідальність за невиконання закону про декомунізацію Олега Бондаренка не лякає. У мера власне розуміння цього документа. Жодної пропаганди в тому, що стоїть там пам'ятник Леніна, немає. Ніхто не ходить, не покладає квіти, ніхто не призиває поклонятися. Щойно виходимо від міського голови, як надибуємо пенсіонера з квітами. Валентин Сергійович каже, камеру вікон помітив ще зранку. І коли збагнув, що справа стосується Ілліча, вирішив показово вшанувати його пам'ять. Як би не старались опозорити цього чоловіка, он все равно не будет опозорен, как к этому, к золоту грязь не пристает. Про наміри мера щодо Леніна у старенького власна думка. Не зря он заломил такую цену за него. А почему, как вы думаете? Щоб подольше постоял памятник, потому что он відмовився голосувати за знос пам'ятника. В обласній адміністрації останнім в Україні Леніним, що стоїть в їхньому районі, не пишаються. Голова Чернігівської ОДА нас запевнив, що Новгород-Сіверським вождем вже опікується прокуратура. Нами поданий позов до прокуратури. Відповідно, прокурор зробить відповідні дії згідно чинного законодавства стосовно приписів відповідно і застосування кримінального законодавства до міського голови. У прокуратурі ж кажуть, жодних позовів та заяв з цього приводу поки не отримували. Ігор Левинок, Микола Авдієнко, програма «Вікна», СТБ.